Вітаю вас на своїй кухні. По-перше, хочу подякувати своєму шанувальнику, який мене надихнув на цей рецепт. Це шпундра, українська страва, дуже-дуже давня. Нам потрібна свининка, бурячки і ще деякі інгредієнти. Всі інгредієнти будуть в мене в описі під відео. А також потрібен квас буряковий. У мене вже є окреме відео про цей квас. Будь ласка, зайдіть, подивіться. Все робиться дуже просто і дуже смачно виходить. Так, по-перше, я посмажила цибульку на смальцю. До золотавого кольору обсмажити на великому вогні. Свининку нарізати, це лопатка така трошки з жирком, на отакі шматочки гарні. Коли цибулька позолотаві, прибрати її зі сковороди. М'ясо я обволокла отак борошном, для того, щоб шпундра в нас получилася така густа, щоб підливка була густа. І я обсмажила м'ясо уже на олійці. Чим більше різних жирів, тим буде смачніша страва. І я втовкла туди, в мене цілий кілограм 200 м'яса, я втовкла туди в сковородку. Обсмажили з однієї сторони, потім з другої. Отак беремо квас, прибираємо там таку плівочку і використовуємо. Зараз будемо використовувати. І я взяла ще два бурячки квашених, а також кілограм в мене сирих бурячків. Нарізала і ті бурячки такими смужечками. Коли м'ясо обсмажиться з двох сторін, з двох боків додала цибульку, часничок, дуже гарно поперчити, посолити. І потім я додала бурячок. І я ще хочу сказати, готуйте цієї страви багато, тому що вона дуже смачна і її швидко з'їдають люди. Мій чоловік був в захваті. А я все, що це склала в одну сковородку, і не було можливості навіть перемішати нормально. І що я зробила? Я розклала на дві сковороди, і все, і діло пішло краще. Потім я додала і в одну, і в другу сковородки томатний сік, а також додала ж наш буряковий квас. Він, до речі, смачний, просто так його пити. Так, і протушкувати я тушкувала годину 20, і запах пішов, я вам кажу, дуже класний запах пішов від цієї страви. Накриваєте кришкою, іноді перемішуєте і тушкуєте до готовності. Потім я отак викладаю на таку гарну красиву тарілочку, і я додала ще сметанку домашню на базарі, я купила. І ще я додала для поліпшення смаку зелень. Це в мене тут укропчик, а також зелена цибулька. І ще я зробила другу подачу, таку без зелені. Просто мені хотілося вам показати, яка виходить консистенція. Це за счет борошна і за счет того, що... під кінець можна трошки кришечку відкрити, щоб випарилася зайва рідина. А також в мене на каналі є сир плавлений, я сама його робила. Зайдіть, будь ласка, подивіться. І я ще залишу посилання залишу. Це інгредієнти для плавленого сирка домашнього. А це я робила буженину, вона дуже-дуже смачна і дуже проста. Я вас люблю і чекаю на своєму каналі.